Параграф 20. Спілкування з однолітками. Ти дізнаєшся про поведінку, яка сприяє дружбі, навчишся долати вияви насильства серед учнів. Щоранку учні зустрічаються у школі, привітно вітаються, діляться новинами, проблемами, дають поради один одному. На уроках усі об'єднані одним прагненням одержати нові знання, закріпити раніше набуті. Саме ця спільна мета допомагає учням краще розібратися в матеріалі. Але після уроків не завжди хочеться відразу йти додому. Школярі беруть участь у позаурочних заходах, підготовці та проведенні різних вечорів, концертів, змагань так минає день за днем, рік за роком шкільного життя, і однокласники навіть не замислюються, що життя школярів складається з двох головних чинників. Навчання та шкільної дружби. Якою буде шкільна дружба залежить від самих хлопчиків та дівчаток, їхнього ставлення один до одного. І дорослим, і дітям не слід обмежувати спілкування тільки діловими стосунками. Якщо люди допомагають один одному, мають спільні інтереси, між ними поступово зароджується дружба. Із самого народження дитина спілкується з людьми, спочатку в сім'ї, потім у дитячому садку у школі. Що старшим ти стаєш, то частіше виникають питання, чи можна дружити хлопчикам і дівчаткам у моєму віці, а що скажуть оточуючі? як реагувати на це, як самому почати дружити? для того, щоб отримати відповіді на ці питання і краще зрозуміти людину, спробуй стати на її місце. Наприклад, у грі, адже в грі можна програти найнеймовірніші ситуації, знайти рішення, які можуть допомогти в подальшому. Іноді в учнівському колективі виникають проблеми. Висміюють тих, хто стара навчиться, або тих, хто отримує низькі бали, можуть ображати того, хто відрізняється зовнішнім виглядом надто високого чи низького, повного чи худого. Принизливі призвиська псують настрій, заважають учитися, часто глузують над новачками. Як правило, ініціатором таких дій є хтось один, а інші учні підтримують його або мовчки спостерігають як же діяти тому, кого ображають. Щоб вистояти в нелегкій ситуації, краще не сприймати образи близько до серця, спробувати знайти однодумців. Найчастіше через деякий час образи припиняються в іншому разі, звернися по допомогу до вчителя, шкільного психолога чи батьків. Основний обов'язок учня вчитися, на жаль, не всі це розуміють. Якщо однокласник відволікає тебе на уроці тактовно, але переконливо скажи, що потрібно бути уважним. Можеш попросити вчителя пересадити тебе. Якщо подібні ситуації виникають, досить часто їх слід обговорювати в класі. Іноді сильніші відбирають у слабших або менших кишенкові гроші. Треба серйозно попередити керівника, що його діє злочин. Зрештою, слід звернутися по допомогу до класного керівника чергового вчителя. Навчися говорити ні. Коли примушують піти з уроків, пропонують сигарети, наказують зіпсувати комусь речі, вимагають дати списати на контрольній роботі чи підготувати за когось реферат, примушують кепкувати з інших, принижувати їх словами та діями.